Друзі, вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин та міжнародної аналітики. Перська затока після війни – це вже не просто регіон нафти. Це майбутній центр боротьби великих держав. І найцікавіше тут те, що Україна вона вже заходить у цю гру. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, щоб активніше просувати цікавий україномовний контент в мережі. І так, війна навколо Ірану вона запускає процеси, які можуть повністю змінити баланс сил на Близькому Сході. Регіон Перської затоки він стає точкою зіткнення інтересів Сполучених Штатів, Китаю та Росії. І водночас він також стає новим ринком безпеки. І саме тут з'являється новий гравець. Це Україна, яка має що запропонувати країнам регіону для їх захисту та безпеки. Загалом західні експерти вони розглядають зараз два можливі сценарії розвитку ситуації в цьому регіоні після закінчення активної фази військового протистояння. Що ж це за сценарій? Перший сценарій – це така собі стабілізація, так би мовити. Це своєрідний повтор ситуації після Ірано-Іракської війни. Тоді Ірак він був фактично проксі-силою арабських монархій країн Ради співробітництва держав Перської затоки. І ці всі країни тоді, вони консолідувалися на цьому фоні. І регіон поступово стабілізувався. У новій же версії передбачається, що Іран він не йтиме на пряму конфронтацію з країнами Перської затоки, які зміцнюватимуть співпрацю одна з одною, а економіка та безпека тут поступово відновлюватимуться. Це найкращий сценарій. Але він, чесно сказати, доволі малоймовірний. Сценарій номер 2. Це так звана велика гра. І цей сценарій він вважається значно реалістичнішим. Регіон стає полем боротьби між Сполученими Штатами, Китаєм та Росією. Що ж відбувається тут? Росія поступово стає на бік Ірану. Китай він обережно заходить у регіон через енергетику. Сам регіон він дробиться на сфери впливу. Серед країн-членів Ради співробітництва держав Перської затоки відбувається розкол. Об'єднані Арабські Емірати вони займають жорстку позицію проти Ірану. Катар та Оман виступають за розвиток діалогу. А Саудівська Аравія, вона намагається балансувати. Як результат виникає регіональна нестабільність. До цього ж додається ще й глобальне протистояння. Ось такий цей другий сценарій великої гри. Він доволі турбулентний, але найбільш реалістичний. Що ж буде відбуватися у самому Ірані після війни? Це також доволі цікаве питання. Найімовірніше майбутнє для країни – це авторитарна держава під контролем військових. Пекін і Москва вони зараз зайняті власними зовнішньополітичними проблемами і змушені балансувати між зв'язками з Іраном і відносинами з арабськими державами, які зараз просто обурені діями Тегерана у відповідь на удари Сполучених Штатів та Ізраїлю. Мало ймовірно, що вони допоможуть Ірану відновити втрачену регіональну впливовість. Тим часом Тегеран він перебуває у фінансовій скруті. Це м'яко кажучи. Він не може швидко відбудувати свої збройні сили, створити нову підземну інфраструктуру для відновлення ядерної програми чи одночасно перезброїти свої проксі-сили. Він критично залежить від Китаю. Водночас його агресивність і небажання йти на компроміси вони лише провокуватимуть нові атаки та кризи. І тут з'являється також ще одна нова слабка ланка в регіоні. Це Ірак. Ірак стає головним ризиком регіону. Після вторгнення Сполучених Штатів в Ірак ця країна вона стала фрагментованою. А Іран він отримав тут величезний вплив. Протягом останніх 2 десятиліть Тегеран здобував значний вплив тут на політичні, економічні та безпекові інституції Іраку. Він впливав на призначення ключових посадовців і відбудовував зв'язки з політичними елітами та партіями, які неформально визначають ключові рішення іракського уряду. Зараз в Іраку відбуваються атаки на бази Сполучених Штатів, наносяться удари по Курдистану та спостерігається політичний параліч. Ірак може знову скотитися в хаос. Попри тісні зв'язки з Тегераном, Багдад здебільшого залишався осторонь бойових дій. Значною мірою тому, що як іранські, так і іракські уряди вони стримували проіранські угрупування в Іраку від участі у цій війні. Тепер же ж ситуація міняється. І критичний баланс сил він доходить до межі.
Відмовляючись від збереження регіонального статусу кво на користь стратегії дестабілізації, Іран він готовий ризикувати тепер стабільністю також і в Іраку. Тепер декілька слів про обхід санкцій. Ця тема вона залишається головною для Ірану та його партнерів, в тому числі в післявоєнний період. Щоб здійснювати міжнародні платежі попри санкції Сполучених Штатів, Іран він створив складну систему обхідних механізмів, які включають банки, посередників, тіньові мережі та криптовалюти. Всім цим активно користуються Росія та Китай, а останній, причому, купує він понад 80% морського експорту всієї іранської нафти. Фактично створено паралельну фінансову систему поза контролем Заходу, про що я вже розповідав у моїх попередніх відео. Додатково діють державні ініціативи різні. Одна із них – це так звана система ШЕТАП. Хоча вона переважно орієнтована на внутрішні платежі, але Іран нещодавно розширив її і для міжнародного використання. І зробив він це досить так проворно, шляхом інтеграції з російською платіжною системою МІР. Існують також неформальні мережі, які здійснюють розрахунки повністю поза банківською системою з використанням обмінників та фіктивних компаній. Це вже таке чисте арабське ноу-хау. В основі цієї структури лежить так звана хавала. Це давня система, вона заснована на довірі, яка дозволяє передавати кошти без фактичного транскордонного переміщення грошей. І тут починається найцікавіше. Війна навколо Ірану, вона дедалі частіше розглядається західними аналітиками як продовження протистояння між Україною та Росією, але далеко за межами Європи. Цей конфлікт, він фактично перетворюється на додатковий майданчик протистояння між Москвою та Києвом, де обидві сторони намагаються використати ситуацію у власних інтересах. І якраз чудовим свідченням всіх цих змін та розстановок сил є останні візити Володимира Зеленського до країн Перської затоки. У підсумку цей візит він став свого роду стратегічним проривом у цій складній системі відносин та інтересів. Що ж в результаті отримала Україна? Це додаткові ракети до систем Петріот, оборонні угоди майже на 10 років та нові можливості для поглиблення оборонного партнерства. Хто ж нам тут допомагає? Це у першу чергу Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Ну і потенційно Кувейт та Йорданія. Це все виходить за межі звичайних двосторонніх домовленостей. Ці домовленості вони довгострокові та мають практичний характер. Від навчання персоналу до потенційного розвитку виробництва. Йдеться про спробу України закріпитися у новому геополітичному образі та зафіксувати те, що війна з Росією вона дедалі більше переплітається з конфліктами в інших точках світу. У цьому новому образі Київ він же не просто отримує зовнішню підтримку, а все більше закріплюється в образі постачальника безпеки та захисника. Але, чесно сказати, не всі раді такій самостійності Києва у досить такому цинічному світовому протистоянні. У тому числі це стосується і Вашингтону. Але Україна тут, вона не намагається, так би мовити, влізти в зону відповідальності Сполучених Штатів. Особливо, коли мова йде про Ормузьку протоку. А Україна, вона просто робить спробу зафіксувати свою присутність тут як технологічного консультанта, продаючи не солдатів, а мізки та алгоритми, які спрацювали в Чорному морі проти флоту Російської Федерації. Все це виглядає доволі обґрунтовано, як для арабів, так і для Сполучених Штатів. Ми не конкуренти, ми найефективніший їх підрядник в теперішній ситуації. Ми посилимо американські зусилля там, де стандартні методи Вашингтону, вони вже просто не працюють. Українська сторона, попри всі публічні закиди з боку Тегерана, вона сьогодні все-таки займається виключно передачею свого досвіду та технологій, необхідних для оборони країн Перської затоки. І тут аж ніяк не йдеться про участь у бойових діях проти Ірану. Близький Схід, він стає фактично новим фронтом. Тому, коли говоримо про Перську затоку, то тепер вже мова більше не йде виключно про нафту. Це новий центр сили, новий ринок безпеки та нове поле глобальної гри. І Україна вже на цьому полі. Не як прохач допомоги, а як активний гравець, який експортує безпеку. Безпеку, яка нам
так просто не дається. Як думаєте, який же все-таки сценарій в цьому регіоні переможе? Стабілізація чи велика гра? Пишіть у коментарях. Дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі.